Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Національна суспільна телерадіокомпанія України готова провести теледебати між кандидатами на пост президента України на каналі Суспільного мовника 19 квітня о 20-й годині. Про це повідомив сьогодні під час спільного брифінгу з головою Центральної виборчої комісії Тетяною Сліпачук, голова правління НСТУ Зура Баласанія. Він також озвучив вартість теледебатів. Теледебати 60 хвилин, передача телебачення та радіомовлення, воно завжди має бути і там. Загальна сума без ПДВ звучить 5 мільйонів 767 тисяч гривень, якщо з'являться обидва кандидати. Це означає і студію, і камери, і зарплатню, ну все, що має бути цілком. І, да, і трансляція в тому числі. На екрані, якщо жоден з кандидатів не з'явиться, у нас буде на поготові будь-що нейтрального характеру, ну, наприклад, там маленькі звірятка згортають своїми ручками що-небудь. А в той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова «перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати». Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук назвала 4 основні принципи, за якими мають відбуватися дебати кандидатів на пост президента України у студії Суспільного мовника. За її словами, цей формат прописаний у постанові ЦВК від 5 травня 2014 року номер 472. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокомпанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг, вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповіді. Принцип, про який я би наголосила, це неприпустимість агітаційної символіки, що також відображено в нашій постанові. Тобто в залі, в студії, да, яка буде облаштована, не має бути жодної символіки стосовно одного чи іншого кандидата. А людина, яка фактично веде ці дебати, не є ні арбітром, ніким іншим, окрім як модератором. Тривалість дебатів має бути не менше 60 хвилин. Проведення дебатів за межами Суспільного мовника – за бажанням кандидатів. Фінансуватися вони повинні з виборчих фондів. Раніше Зура Баласанія сказав, щоб проводити теледебати на НСК «Олімпійське», як цього хоче команда Володимира Зеленського, треба змінити постанову ЦВК. У ній сказано, що дебати мають відбутися у приміщенні Суспільного мовлення і державним коштом. 7 квітня кандидат у президенти та чинний президент України Петро Порошенко закликав іншого кандидата Володимира Зеленського прийти на дебати на НСК «Олімпійський» 14 квітня. Пізніше Володимир Зеленський заявив, що прийде на дебати НСК «Олімпійський» 19 квітня. 8 квітня голова фракції БПП у Верховній Раді Артур Герасимов заявив, що Петро Порошенко згодний на дебати у будь-який день, зокрема і 19 квітня, як пропонував інший кандидат у президенти Володимир Зеленський. Представники команди Володимира Зеленського та НСТУ зустрілися у телецентрі «Олівець» у студії, де могли би відбутися дебати, і надійшли згоди. У штабі Зеленського наполягають на дебатах на стадіоні. У ці хвилини у Тернопільському міськрайонному суді слухають справу про побиття екс-депутата міської ради Ігоря Турського. На засіданні перебуває наша знімальна група, і більше про засідання ми розповімо у випуску новин о 17-й годині. Напад на Ігоря Турського стався 22 лютого посеред дня в центрі Тернополя. На екс-депутата напали і поранили його ножем у ногу. Зловмисник підбіг іззаду, наніс удар і втік із місця події разом із двома спільниками. За підозрою у нападі на Турського затримали 28-річного жителя Кривого Рогу Дніпропетровської області. 10 листопада Тернопільський міськрайонний суд обрав для нього міру запобіжного заходу, тримання під вартою та водночас призначив 60 тисяч гривень застави. Підозрюваний вніс ці кошти та повернувся додому до Кривого Рогу. Прокурор подав апеляцію. Апеляційний суд збільшив розмір застави для підозрюваного до 140 тисяч гривень. Напад на Ігоря Турського кваліфікували за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, вчинене із застосуванням холодної зброї чи іншого предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Про це розповів адвокат Ігоря Турського Тарас Боднарчук.
А у Кракові – завершальний день Конгресу місцевого самоврядування, участь у якому беруть 5 представників Тернопільщини. Триватиме він до 22-ї години. У програмі заходу – тематичні дискусії про фінанси, суспільство, інновації, економіку, навколишнє середовище та здоров'я, а також майстер-класи, лекції і презентації, повідомив виконавчий директор Тернопільського відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Сьогодні учасники Конгресу зустрілися із генеральним консулом у Кракові Олегом Мандюком, розповів один із учасників, міський голова Шумська Володимир Плетюк. Стартував Конгрес учора. Загалом там присутні близько 2000 учасників із 40 країн світу. Це політики, представники самоврядування та бізнесу. Європейський Конгрес місцевого самоврядування у Кракові проводять у п'яте. На цьому відео ви бачите, як відбувається конгрес, а саме тут відбувається дискусійна панель. Сьогодні ми також на складі нашої делегації зустрічалися з генеральним консулом Кракові. Задавалися різні питання, яке стосується розвитку польсько-українських відносин, але нас також чекають насичені дні, які ще наступні 3 дні, де ми будемо наяву бачити дієвість програми, в рамках якої ми перебуваємо. Ця програма називається «Польща, Білорусь, Україна». І ця програма покликана на те, щоб розвивати наші громади, наші райони, наші міста. У Тернополі демонтують конструкцію зупинки на вулиці Бережанська, у яку 7 квітня в'їхав водій автомобіля марки ВАЗ. Роботи проводять з 9-ї ранку. Про це повідомив один із працівників, які демонтують об'єкт. Мирон Свідерський. Чоловік не назвав фірми, у якій він працює. Демонтаж де зупинки, бо тут була аварія. Нас, ну, як, попросили нас, як дали нам роботу, що ми демонтували. І ту зупинку тоді забираємо на організацію, чистимо і рівняємо, коротше, все переробляємо і встановлюємо по-новому. Хто фінансує роботи? Що чесно, така на міська рада. Я не знаю, хто то фінансує, якщо чесно. А ви працюєте на які фірми? Я навіть не знаю, точно називає та фірма наша. Нову металеву конструкцію зупинки встановлять після того, як підпишуть договір із підрядником. Це зроблять, коли поліція завершить слідство, встановить винного і він оплатить підряднику роботи. Повідомив директор відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Він каже, очікують, що договір із підрядником підпишуть сьогодні. Внаслідок аварії були зім'яті опори зупинки, пошкоджене накриття та лава. Ніхто не травмувався, про це повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, водій 1972 року народження розповів, що через вибоїну на дорозі у нього тріснуло колесо і він не впорався з кермуванням та наїхав на металеву конструкцію зупинки. На водія склали протокол за статтею 124 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху», що призводить до ТТП. На якому етапі слідство, ми намагаємося взяти коментар у представників Нацполіції області. На 13-ту годину двоє людей принесли одяг та засоби гігієни до Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста. Це речі для малозабезпечених людей у межах акції «Місячник Червоного Хреста». 19 людей прийшли до цієї організації, щоб попросити про допомогу, повідомила голова міської організації Тетяна Лех. Це банк речей міської організації «Червоний Хрест». Відучора двоє людей принесли одяг та засоби гігієни. 13-ро попросили про допомогу. Серед них Марія Макар, жінці 70 років, каже, вибрала серветки для столу та куртку. Вдягнулася в куртку, я дуже люблю сюди приходити. І щось мені Катерина Степанівна завжди підбере, бо я повна. І завжди вона мене не випустить, щоб я не улибалася, не була щасливою. За що й дякую їй. Тернополянин Василь Ярич живе сам, має інвалідність 2-ї групи. Знаходиться на обліку Червоного Хреста. Каже, одяг йому вже підібрали працівники. Мені дуже допомагають все тут. І з одежею дуже люди чуйні, все розуміються. Бо за пенсію 1500 не вижиєш, а вони всім одежею допомагають і дзвонять, всім піклуються. Катерина Кирилів працює у Червоному Хресті з 1995 року. Жінка приймає та видає речі. Зараз я оформляю людей, які
беруть в мене речі. Я записую їх. Один зошит, записую їхню фамілію, ім'я по батькові, записую, де живе. І тоді записую другий зошит. Що саме беруть люди? Які речі? І вони мені розписуються, пишуть заяву, розписуються на заяві, скільки речі. За словами голови Тернопільської міської організації Тетяни Лех, у товаристві Червоного Хреста люди з інвалідністю можуть взяти на прокат милиці та візки. Також працівники надають кошти та медикаменти, засоби гігієни. Сьогодні зранку людина доброї волі прийшла до нас і пожертвувала ось такий набір, це є засоби гігієни, які ми оприходуємо. На жаль, вона не захотіла назвати своє прізвище і ім'я, але ми по акту приймання ми це все запишемо, і тоді при потребі, хто буде звертатися, ми цим будемо роздавати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Всеукраїнська акція «Місячник Червоного Хреста» стартувала вчора і триватиме до 9 травня. Вона приурочена до 100-річчя організації та проходить під гаслом «100 років милосердя». «Місячник» має на меті привернути увагу до потреб малозабезпечених людей. Його проводять в Україні у 18-те. На Тернопільщині організація «Червоний Хрест» діє понад 70 років, повідомила голова Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Олександра Бригадир. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. Також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. До зустрічі!